Друзі, усім привіт! Мене звати Анна, і я рада вітати вас на своєму творчому каналі. Усім, хто любить малювати, пропоную провести цей час разом. І сьогодні я навчу вас малювати веселе авокадо. Тож, поїхали! Для виконання малюнку мені знадобиться простий олівець, гумка, скетч-маркери, лайнер та біла гелева ручка. Авокадо – це популярний екзотичний фрукт. Батьківщиною його є Мексика. І сьогодні я пропоную намалювати авокадо у веселій інтерпретації. Спочатку я намічаю контур авокадо простим олівцем, підтираю зайве і починаю розфарбовувати скетч-маркерами. Спочатку зафарбовую світлішим кольором, а потім потрохи додаю насиченості. Малюю рум'яні щічки, наводжу лайнером ротик та оченята. Коли малюнок майже готовий, я беру білу гелеву ручку та малюю бліки і дрібненькі детальки. Ось таке миле, веселе авокадо у мене сьогодні вийшло. Бажаю усім багато-багато натхнення для створення нових шедеврів. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!